День СВОлоджі. У БНР не буде свята. Декорабелізація РФ. Це Байрактар Ньюс. Програма створена за підтримки здорового глузду, почуття гумору та трішечки русофобії. Якої, як ви знаєте, не буває достатньо. Полетіли, Байрактарчик. Полетіли. Байрактар Ньюс. Україна стала першою країною в історії, яка вразила ракетний корабель ворога до його введення в експлуатацію. Мова йде про руський ракетоносій «Аскольд», який було вражено в сухому доку у Керчі. Таким чином, «Аскольдова могила» тепер є не лише у Києві, а ще й у Криму. Бомжі Росії! Об'єднуйтеся! Купуйте водолазні костюми біля Криму на дні і в портах стільки металобрухту. А як гарно все починалось. Очередной заказ Минобороны выполнен. Новое судно проекта 22-800 по созданию малых ракетных кораблей. Уже второе из Керчи, теперь в родной стихии. Так шкода. Так шкода, що особовий склад не встигли набрати. Зате тепер Росія – перша країна, яка вразила ракету ракетним кораблем, який ще не ввели в дію. Так, не відбирай хліб у Коношенко. Слухи об уничтоженні новенького корабля «Аскольд» – всього лиш факти. І взагалі, це була приманка. Ми використовували корабль-двойник. Він був похож на настоящий во всьому. І по вооруженню, і по ціні. І робили ми його 10 років. Зато этот корабль впервые в мире сбил ракету, используя только палубу. Параллельно этому проводились испытания трюма, а конкретно, выдержит ли он взрыв. В результате испытаний корабль получил резкую модернизацию. Раньше он был носителем 10 ракет, а после удара ЗСУ стал носителем 11. Повторюсь, мы ничего не потеряли, потому что этого корабля у нас еще не было на балансе. И вообще, наш флот постепенно перегруппировывается в детали. Поэтому все под контролем. Особенно, если от нашего ПВО ничего не ждать. Нагадаем, всего от початку повномасштабного вторгнення ЗСУ знищили 7 кораблів та пошкодили 16. Ще трохи і хвилини Чорноморський флот стане чорноморською піхотою. Не, ну это уже перебор. Вчера хоть по новому кораблю, а сьогодні вообще по чертежу. У депутата Держдуми Мілонова закінчилися приводи потягнути чар. Тому він хоче заснувати День учасника СВО. Я просто похлопаю. День учасника СВО. Мені здається, це не дуже вдала назва. Набагато яскравіше звучить День чмоні. Чи День мародера? Він що, даремно пралку через пів Росії тягнув? Коротше, будуть пити за бойових товаришів, ім'я яких навіть не встигли дізнатися. А судячи з ранкових зведень нашого генштабу, це може бути єдине свято на Росії, на яке нікому буде прийти. Нікіта Сергеєв, ну, поздравляю тебе з Днем учасника СВО! Отпразднуй хорошо, это твой праздник, боец. Ну, а колбаса, я думаю, тебе уже ни к чему. Но бывай. Никит, спасибо тебе еще раз, а? Все. Ага. Я был Витя. Отже, яке воно ідеальне майбутнє свято? День учасника СВО. Наприкінці 200 тижнів, відразу після шубного спасу, настає головне свято учасників СВО – День пельменів. Цей день влаштовують жіночий автопробіг на білих ладах. За великим столом одні жінки, вони сидять в теплій кімнаті, адже дров цього року вистачає. Це ж таки батя та син на СВО. Вони їдять пельмені та згадують часи, коли всього цього в них не було. А потім головне – святковий концерт по телевізору. У моїй Росії голубые очі, на мене Росія, ти похожа очі. Сань, дві новини – хороша і погана.
Почни з поганий. Царьов вижив. О, а хороша? Його вб'ють трохи пізніше. Получив телефон, посмотрел телеграм-канал, почитал новости, сообщения. Тисячі неотвечених сообщений, дзвінків. Все ж таки треба було стріляти срібними кулями. Саме такою була реакція українців на появу відео з живим Царьовим. Я не маю права розказувати подробиці. Можливо, за останні тижні наші герої відправили до пекла так багато орків, що Царьов туди просто не вліз. Чи йому сказали: якщо ти помреш, ти більше не вип'єш. Я всім дуже благодарен. Що сказати, хоч ніж і куля його не бере, але, судячи з вигляду, з Царьовим скоро впорається це розпочинки. Смерть ворогам – це кому? Бойові комарі дістали. Біолабораторії набридли. Геї сатаністи в армії вже не заходять. Російське Геббельс ТВ виходить на новий рівень. Там зняли нову страшилку про те, як Україна торгує дітьми. Малышей силой отбирают у матерей и передают в однополые семьи. Скупают украинских ребятишек целыми сиротскими приютами и отправляют их либо на органы, либо в сексуальное рабство. Ну и головную роль зіграла одна з найстрашніших актрис страшно-руського кінематографа Марія Захарова. Американский дипломат, который просил не называть его имени и не рассказывать никому. Он пытался найти ребенка для усыновления, потому что представлял вот как раз однополую пару. Зачекай, це Захарова чи трошки нафарбований Царьов? Мене хвилює інше питання. Чому вона не розповіла, що за продаж українських дітей на органи відповідає Укрдіторгсексторг? А за торгівлю малюками особисто малюк та малюська? Саме так. Що ж, дамо їй шанси виправитись і розповісти ще раз. Ірина Сапонаров, Байрактар Ньюс. Є інформація достовірного істочника. Я не буду говорити від кого. Ладно, це від мене. Кожну суботу всі українці синхронно прыгають під слова «Хто не скаче, тот москаль». Создавая при этом резонансные колебания Земли, которые могут привести к сокрушительным землетрясениям на территории России. Мне доложил один человек, ладно, не человек, кот. У каждого укронациста по два наших русских раба. А вот скажите мне, пожалуйста, они их воспитывали по 20-30 лет в рабских условиях, чтобы ними пользоваться. Это нарушение нашего крепостного права. Тут сорока на хвосте принесла. Честно, сорока принесла. В Киеве нет птиц, потому что всех отправили в биолаборатории. Украинцы продали Закарпатье инопланетянам. Пленным русским ломают языки, чтобы они могли говорить по-украински. А Стефанчук планирует набрать в рот воды из Черного моря и затопить Ростов. А еще у украинской хунты есть план расколоть Россию орехоколом. Не знаю, как вам, а мне от этого становится страшно. Мне страшно от того, что мой мозг выдаст завтра. Вот из свежего последнего бреда, в смысле вреда, который они нам причиняют. Они подкидывают нашим военным отравленный алкоголь. И это в 10 тысячах километров от линии фронта в обычном челябинском магазине возле военной части. А еще один сексолог мне позвонил, представляете, в украинских секс-шопах появились куклы, копирующие меня, Симонян и Скобееву. Но это вообще абсолютная бессмыслица. Зачем? Скажите, зачем производить куклы, если есть мы, живые и пока еще тепленькие? Влада Білгородської області запроваджує тимчасову заборону на продаж та використання піротехніки до 26 січня 2024 року. Дарма.
так у них хоч якесь світло було б. Жителі Білгородської Народної Республіки, беріть піротехніку у свої руки, робіть революцію, спокійно запускайте фейерверки. А може це буде така нова традиція, на яку заслужила БНР? На Новий рік жителі Білгорода дивляться не на салют, а на те, як горить нафтоприродний завод. Та тут роботи не початий край. А хто там виє на болотах? Собака Баскервілі? Гірш, родини роснявих шпигунів. Кацапські розвідники, яких вислали з Європи, поскаржилися Пуйлу на нестерпні умови життя на Росії. Їх лист було опубліковано в The Insider. Ну і де розслідування? Після вторгнення в Україну з ЄС вислали 698 російських дипломатів. Половина яких – кадрові офіцери ГРУ і ФСБ. Грушники, чого ви скиглите? Хочете зайняти вакантне місце Гіркіна? Во! Зачекайте трішки. Через кілька місяців запрацює Міністерство щастя і життя налагодиться. Я взагалі не розумію, як хробаки можуть не любити рідну багнюку. В листі до Пуйла розвідники скаржаться, що вислання з Європи стало трагедією для їх жінок. Чому, запретили Ліптон, що буде, чим буде питатися, ні Ліптона, ні Дорітес, ні Макдональдса, це Та чого ми тут міркуємо? Давайте вже послухаємо це ниття з перших вуст. Олександра Машлятіна в Barakter News. Russia is my home, it's my motherland, it's good to be back. Ой, простите, совсем отвыкла. Можна просека? Видите, рот уже до автоматизма дошел. Не, ну это крейзи какое-то, вернуть нас в Россию. Я, конечно, патриотка своей страны, но, если честно, из лондонской квартиры как-то проще быть патриоткой. Я на такое не подписывалась. Я когда за своего разведчика выходила замуж, давала клятву жить в горе и в радости. Но там ни слова, а жить в России не было. Вот зачем нас в Европу выслали? Ну, шпионили мы по-тихому, секреты военные разнюхивали, фейки распространяли, Скрипалей всяких там травили. Так что это, сразу высылать надо? Где ваш европейский гуманизм? Муж, значит, мне говорит, пойди погуляй, пообщайся с москвичами. А как я пообщаюсь с москвичами? Я ни чеченского, ни таджикского языка не знаю. Я не говорю, что прям все в Европе лучше было. Нет, бородинский хлеб был чуть-чуть хуже. Хотя кому я вру? Даже Бородинский был лучше. Да, скучаю, конечно, по парижским круассанам. Но зато у лягушатника в этих чебупелей нет. Не, Россию-то я люблю, но на расстоянии больше. Это как, знаете, вот издалека чье-то лицо кажется красивым, но если на него посмотреть с помощью лупы, то всякие там поры видно, прыщики, черяки. Россия-то вообще страна черяков и прыщей. Мы еще, когда в самолете-то летели, я сказала, мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим. Там на трезвую жить невозможно. Ой, ну, несколько хороших людей я, конечно, встретила в Москве, но потом они улетели к себе в Прагу назад. Как говорится, в гостях хорошо, а дома Россия. Прикиньте, в Европе нельзя шашлычки по-быстрому на балконе пожарить. Боже, как я ненавижу эту Европу! И как я люблю Россию! А я жила в Европе! Как я могла? Каюсь! Накажите меня! Накажите! Отошлите меня жить в Европу! Залужний поранений. Залужний вбитий. Залужний голограма. Цього разу Руснява Єпсо вигадала його відставку. Кацапня втішалася рівно до того моменту, коли за наказом звільненого Залужного було знищено чергові 1500 орків. І трохи порадівши в мросу, кацапи знову почали збирати гроші на чорні мішки для окупантів. Сань, це нормально. Коли не виходить на полі бою, в хід йдуть фейки. Наприклад, такі. Найближчим часом мене можуть заарештувати та катувати. Намагаються переконати українців, що між президентом та Залужним війна, використовуючи західні технології штучного інтелекту. Бо свого явно не вистачає. Причому будьте обережні. Роздуваються фейки не тільки Руснею, а й українцями. І тими, що в Україні, і тими, які втекли за її межі. Я сам на себе взяв ту роботу, сам її всю виповнив.
В кінці звертаємося до всіх. Особливо тих, хто бурхливо реагує на фейкометів та російські ПСО. Будь ласка, залишайтеся в здоровому глузді та розумі. Не читайте вирвані з контексту незрозумілі статті з посиланням на незрозумілі джерела. А головне, не впадайте в паніку та не вводьте в оману оточуючих. Україна бореться. ЗСУ та Сили оборони працюють. Не забуваємо донатити та допомагати нашим хлопцям та дівчатам на передовій. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава Нацгвардії! Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна. І за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літає.